Добрий вечір, з вами компанія Техфармінг. Закінчили переобладнання сівалки Хорш Пронто 12NT під внесення рідких стартових добрив. Встановили бак на 3000 літрів, систему дозування компанії MicroTrek. Зараз вам розкажу і про неї детальніше. Система включає в себе забор, кран для перекриття подачі рідини, фільтр грубої очистки, два насоси Ремко, витратомір компанії MicroTrek і PWM-модуль, який управляє обертами електронасосів для того, щоб вийти на задану норму виливу. Також ми ще маємо додатковий фільтр тонкої очистки і заправочний кран. Система ця розведена на три рампи, відповідно кожної секції сівалки. Рампи компанії Wilger, встановлена дозуюча шайба і відповідно рідина, кінцева точка рідини — це кітон, який обладнаний трубкою, щоб носити безпосередньо посівне ложе. Дякуємо за увагу. З вами була компанія Техфармінг. Запускаємо ми Хорш, норма у нас 70 літрів, це консоль, датчик швидкості. Так, все тут. Подивимося, як воно виливає. В принципі, такий вилив і розподілення. Планочка лежить. Все гарно. Центральна рампа вниз, так. Тут вилив. Так само шлангочка.